Усім мої вітання! Сьогодні я приготувала для вас відео з підсумками моїх фаворитів місяця і буду ділитися з вами топ-10 парфумами, які я носила найчастіше протягом березня 2020. Ви пишіть мені ваших фаворитів в коментарях, а я буду починати з, напевно, що найнасиченішого аромату сьогодні, або просто найгучнішого. І це, до речі, один з новинок бренду Al Haramain, який базується в Еміратах. І щойно вони випустили колекцію з 4 мускусних парфумів, які я вже для вас оглядала в окремому відео. Заставлю на нього посилання внизу. Так от, цей парфум Amber Musk в такому чарівному червоному флаконі, який мені дуже імпонує. Він дуже гучкий через те, що в ньому є і амбра, і уд, і мускус. І це, до речі, в цьому парфумі топові ноти, тому вони дуже відчуваються одразу, як наносити парфум, але через березу і шафран в нас тут є і такі древесні ноти, і навіть щось холодне, незважаючи на те, що аромат сам по собі гарячий. І ось через троянду і малину, а також бальзамічні ноти, він мені навіть трішки нагадує Бакара Руш 540, але це не просто копія на нього, а просто в них є щось спільне. І цей аромат дуже гучкий, тому я носила його ввечері, коли ми йшли грати з друзями в настільні ігри. І цей аромат насправді тримався цілий вечір. І бо було холодно, і вже ніч на дворі. Я ношу більш тяжкі аромати в такий час. Ну а парфум, який я носила в холодну погоду березня, це Splendida Patchouli Temptation бренда Bulgari. Це аромат люкс. І, до речі, мій улюблений з всієї Splendida колекції, там є різні парфуми, і магнолія, і жасмін, і тубероза, але саме цей з пачулі мене зацікавив найбільше, особливо я пам'ятаю, в якому шоці я була, коли вперше його затестила, бо я не очікувала від дизайнерського бренда щось таке цікаве, практично вінтажне, через цей білий мускус, який тут практично косметичний, і дуже багато пачулі, вони тут відчуваються. Не скажу, що вони дуже хіппі, але щось таке проскальзує. Іріс додає пудровості, білий персик приносить такої текстури до парфуму, який насправді пудрово-пачулєвий, і мені він подобався, коли було більш холодно на вулиці, бо саме в таку погоду він дуже цікаво розкривався, і він дуже елегантний, дуже статусний і дорослий, тому якщо ви полюбляєте щось в цьому стилі, я вам його рекомендую. Ну а наступним буде парфум, який був в мене в списку хотілок дуже багатий час, з моменту релізу Tabacalo з ексклюзивної колекції Christian Dior. Він потрапив до мого списку парфумів, які мені просто необхідно придбати. І я насправді була просто в шоці, коли його перший раз затестила, бо це настільки димний тютюн, але насправді він також солодкий через мед. Тут також присутній не тільки лист тютюну, а також білий тютюн як квітка тютюна, і для мене він пахне, начебто ви взяли персик, сливу, може навіть абрикос, і спочатку засушили їх, а потім підпалили. Ось щось в цьому стилі, димне, тютюнове, солодке, навіть фруктове. І цікаво, що наприкінці, вже в шлейфі, він пахне свіжо, і навіть є такі сонячні цитрусові ноти, тому він мені подобався в більш сонячну погоду. Ну а парфум, який я насправді носила щодня протягом березня, і думаю, він залишиться в моїх весенніх фаворитах, так це Avernia британського бренду Ormond James. Слухайте, це для мене відкриття, це парфум елегантності, він дуже ароматний, його можна описати як ароматно-флорально-древесний. Тут багато кашмірану, дуже багато різних спецій, такі як кардамом та
перець, і вони дуже відчуваються на початок. Потім в нас є такий дуже абстрактний флоральний акорд, і ось в базі мох, мускус і кашмиран, і він пахне дуже цікаво, дуже, я би сказала, унісекс на кожен день. І це насправді красивий аромат в своєму звучанні. Його не треба розбивати по нотам, його треба просто носити. Якщо він вас зацікавив, ви можете його придбати з вебсайту Equation Natural, також як, ну хіба що, мій найулюбленіший тютюновий аромат на цей момент, навіть більш ніж Tabacolor. Я люблю новинку від бренда Renier. Це інді-бренд, і Renier сам художник, в нього дуже цікаві роботи. І ось такий чарівний флакон парфуму Genius. Насправді геніальний аромат, бо він тютюновий, він солодкий, він ароматний. Тут у нас багато спецій, але я хочу сказати, що навіть не дивлячись на те, що в нього є спільні нюанси з прекрасним ароматом табака ваніль, все ж таки Genius своєрідний, бо тут присутня нота імбиря, і вона красиво грає з корицею, бо кориця вона більш солодка і зимова, а імбір він більш освіжаючий, стимулюючий, літній. І його тут насправді я дуже відчуваю на початок, але потім цей красивий ванільний тютюновий лист, який все обволакує. Насправді аромат шлейфовий, дуже вечірній, дуже красиво розкриваючийся, тому його ви теж можете придбати і познайомитись з цією маркою на Equation Natural. Але давайте я вам розкажу про новинку від Byredo, який називається De Los Santos. В нього цікава історія, бо це такий омаж до ритуалів, як ми прощаємося і з людьми, і взагалі, як ми проводимо прощальні ритуали. І аромат насправді цікавий, бо в верхніх нотах тут заявлено шавлій та слива мірабель. Слива мірабель придає такої водянистої, красивої фруктової ноти, бо це не така, знаєте, кисло-фруктова слива, а це більш тонка сливова нота, шавлій, а вже ж більш зелений і пахне травами. Це трав'яний цей аромат насправді, але тут багато мускусу і амброксану, також олібанума, бо, знаєте, це така нота, яка органічно вписується в концепцію цього аромату, бо вона містична, вона пов'язана дуже тісно з різними ритуалами, але через амброксан він звучить досить, і для мене дуже сучасно, ну як більшість аромати Byredo, тому він мені дуже подобається. Я би хотіла мати повноцінний флакон цього парфуму, бо його приємно носити в повсякденному житті. Отож, давайте перейдемо до аромату, який піднімав мені насправді настрій протягом місяця, і носила я його, коли мені було не дуже добре, бо це аромат про ваніль, а ванільні аромати, вони насправді магічні, бо вони насправді дуже впливають на нас, на наш настрій і роблять його краще. Це аромат Італіка Ксержофа, про який я мрію. І я закохана в цю молочну, миндалеву ваніль, яка пахне тофі, але через шафран. Це дуже цікава ваніль, а не така, знаєте, простувата. І насправді я просто обожнюю цей парфум, тому балувала себе, коли було погано. Справді його носила, а на день народження, який ходила, нанесла side effect бренда Initio. До речі, в мене такі от леванти, вони фірми Uniqlo, і якщо ви любите тестити парфумерію і не дуже хочете купувати щось найперв не спробуючи, то я вам раджу перейти на їх вебсайт, і в мене навіть є дискаунт для вас. Але side effect – це, знаєте, така алкогольна, тютюнова ваніль, яка класно розкривається на верхній одежі, насправді, тому я нанесла його на таке пончо з хутром, і мені сподобалося, як парфум тримається на всьому цьому. Ви заходите до поміщення, і насправді люди повертають на вас увагу, бо аромат гучкий, пахне нишево, тому ось я його носила. Якраз тоді було досить прохладно, холодно, і він гармонійно звучав. А в
той час, коли я була вдома і працювала в home office, я носила мій улюбленіший Cycle 001 французького бренду Maison Violet, про який я вам вже дуже багато разів розповідала. Це аромат цікавий, бо він заземляючий через такі ноти корінні ангеліки, дягеля та ветивера. Також він якось піднімає вас догори через ноти рожевого та чорного перця. Мускус він зглажує всі якісь, може, шероховатості. Олібаном робить його ароматним. Іріс і геліотроп пудровим. Амброксан дуже сучасно звучащим. Тому я його обожнюю. Він унісекс, він довго тримається, він завжди дуже приємно пахне. Знаєте, як ваша шкіра, тільки краще. Тому дуже раджу вам його затестити. Придбати можна і пробник з офіційного вебсайту. В мене навіть є дискаунт, але це лімітирована, не лімітирована версія. Якщо у вас є такий флакон, ви можете його рефілити, але коли вони розпродадуть всі 1000, якщо я не помиляюся, флаконів в асортименті, то він буде знятий з продажу. Так що, якщо вас він зацікавив, то я вам його рекомендую затестити. Ну, а останнім ароматом на сьогодні буде парфум українського інді-бренду, який називається Чар Зілля. І я вже колись знімала на нього огляд, але прочитала пост Оксандри, засновниці бренду на Фейсбуці, і думаю, боже, мені треба до нього повернутися і ще раз все протестити. І ось я насправді якось інакше подивилася на дуже багато парфумів, і ось таким з них став для мене Partisan Love, партизанська любов, дуже актуально нам зараз, я думаю. В нього прекрасна історія, я вам раджу перейти на їх вебсайт і навіть щось заказати, бо треба підтримувати українські інді-бренди. Насправді парфуми цього бренду Чар Зілля, вони атмосферні, вони про Україну і взагалі про різні цікаві історії. І цей парфум особливий, бо в ньому є складові, які зазвичай не зустрічаються в парфумах, але є дуже важливими для України символами, такими як калина та любисток. А ще тут є фруктові ноти, зелені ноти, димні та ноти древесини. Ви знаєте, це про зустріч коханих, це партизанська любов, це, знаєте, такий аромат диму, може навіть шкіри, тут є землиністі ноти, але вони так цікаво від підкреслені зеленим яблуком, воно тут дуже насичене, чорною смородиною, яка, знаєте, дуже така яскрава і літня. І тут ноти календули з полином, також безсмертником. Це все грає в такому насиченому, ароматному і насправді дуже приємному звучанні, тому я вам дуже раджу, може, не тільки Partisan Love затестити, та й інші аромати. Там є прекрасний ванільний аромат, є парфум, який називається «Весна над Дніпром». До речі, я заказала Partisan Love і «Весна над Дніпром», а також, я думаю, це сіяння місяця, аромат, він такий зелений, з базиліком, дуже пахне травами. Для своєї кузини, щоб її порадувати, тому і вам дуже раджу, по-перше, перейти на веб-сайти і про все почитати, а по-друге, щось затестити та й собі підняти настрій в такий непростий час. Я вам бажаю натхнення, сили, ми все вистоїмо, в нас все буде добре попереду. Будь ласка, пишіть мені ваші фаворити місяця, як ви проводите час, як у вас настрій. Якщо є якісь питання або побажання, я дуже ціную зворотній зв'язок з вами і буду насправді тішитися почитати ваші повідомлення. Так що поставте, будь ласка, лайк, не забудьте підписатися на мій канал. Слава Україні! Ми скоро побачимося. Па-па!